А оцей ось маленький стенд в глибині виставки – це стенд гіганта. Просто цей гігант на ім'я SanDisk спеціалізується на випускові порівняно дрібної продукції, якою великі масштаби замашишся завішувати. У першу чергу цей бренд ми знаємо як виробника карток та карточок пам'яті. Найпопулярніший на сьогодні формат, безперечно, SD. Ємність таких карток постійно природно зростає. І дивіться, мінімумом на сьогодні вже вважається 4 гігабайти, а максимумом 128. Це реально круто і багато, адже і 64 підтримує далеко не кожен морально незастарілий девайс. А от гляньте, який прикольний маркетинговий хід. Карточці, то їй же ж все одно де працювати. Але, щоб не знаю, чи люди не задавали в магазині дурних запитань, на упаковку нанесли андроїдного робота. Приходить так людина в магазин, о, андроїд, мені підходить. З нового SanDisk представив на виставці Extreme серію. Ці картки не бояться води, не втратять інформацію під впливом магніту і вистоять в агресивному солоному середовищі. А ось вам іще крутіше – Extreme Pro. Картка позолочена, особливо витривала і переживе які завгодно житейські катаклізми. Навіть девайс ваш загине, а інформація на картці лишиться. Мало і цього, нате вам твердотілий Вінчестер, гарантія на який налічує 100 років. Збереже, як пояснює SanDisk, з тим, хто не розуміє поки що, скільки це воно там 100 років, ваші фотки та відео для майбутніх поколінь.